Друзі, я тримаю в руках не просто книжку. Особисто для мене це таке уособлення всіх моїх страхів про життя художника. Це альбом робіт Катерини Білокур, видавництва «Родовід». Справді нічого страшного в ньому нема, це моє особисте сприйняття. Мені хочеться показати вам цю книгу всередині, в розвороті, і трошки розповім вам про Катерину Білокур і про те, що ж мене так лякає в цій книжці. Багато про життя Катерини Білокур ми знаємо з її листування. Вона дуже активно листувалася, хоча в школі не навчалася і навчилася писати і читати самостійно. Її життя – це боротьба і перемога, але без щасливого кінця, без щасливого початку і без щасливої середини. Дуже важке фізично, фінансово, емоційно, психологічне життя. І саме це, мабуть, і лякає мене найбільше в життєописі Катерини Білокур. Знаєте, коли важка робота і перемога не дають щастя. Катерина Білокур мріяла про художню освіту, але не мала можливості її отримати. І на кожному кроці свого самостійного навчання, а потім і свого професійного життя, її цькували односельчани, її цькувала родина. А визнання в державі, в Совєтському Союзі, не принесло їй грошей, тому що за роботи народних художників, так, їх дійсно купували для музею, про неї писали газети. Але роботи народних художників купували дешево, тож грошей у Катерини Білокур не було особливо. Вона все життя прожила в батьківській хаті і померла в злиднях. Жила в злиднях і померла в злиднях. Навіть на малювання, навіть на фарбу, на олію, на полотно, на такі речі не вистачало їй в житті. Звичайно, і війна далася в знаки. Катерина Білокур народилася в 900-му і померла в 61-му роках. Тобто її життя припало також на дуже складні роки для України. Для художника, що немає взагалі, не мав ніякого доступу до теорії, рівень майстерності робіт Катерини Білокур просто неймовірний. Ці роботи підкорили не тільки Україну, але й весь світ своєю любов'ю. Подивіться, будь ласка, який об'єм роботи виконувала Катерина Білокур в кожній своїй картині. Скільки деталей, кожна рисочка, кожна травиночка, кожна деталечка, кожна ягідка, кожна кісточка, все промальовано з неймовірною любов'ю. І як ви бачите цей об'єм, що тут дуже багато роботи, так воно насправді і було. Деякі свої роботи Катерина Білокур малювала роками. І, звичайно, вона не мала доступу до теорії кольору, до теорії об'єму, до розуміння перспективи або анатомії. І тим не менш оцією любов'ю, впертістю, неймовірним талантом вона досягала таких чарівних робіт. З точки зору композиції, талант Катерини Білокур і просто відчуття композиції, ну, неймовірне. Подивіться, будь ласка, на ранні роботи. Це роботи 20-х років, ця і ця. А це робота вже, бачите, 50-х років. Наприкінці життя художниці, коли вона вже була визнана. Також робота 60-го року, буквально перед смертю, судячи з усього, це не завершена робота. Коли я дивлюся на оці прекрасні роботи Катерини Білокур, я збрешу, знаєте, якщо я вам скажу, що перші думки, які мені приходять, це якісь позитивні думки. Ні. Коли я дивлюся на ці роботи, до мене приходить якийсь відчай, якесь відчуття несправедливості, якесь відчуття гіркоти від того, що людина все життя страждала, аби заслужити можливість важко працювати і нічого за це не отримати. Мала таку любов, яка ніяким чином до неї не повернулася. Це страшна історія для мене, це страшне життя. В цьому є щось таке, що мене дуже сильно лякає.